Альбіноси – це люди або тварини, в організмі яких наявна генетична мутація. В даному випадку я розповім про тварин. Найголовнішою відмінністю альбіносів є відсутність пігменту, який називається меланіном. Меланін походить від грецького слова «мелас», що означає «чорний». Фотохімічні властивості меланіну роблять його незамінним фотопротектором. Він поглинає шкідливе ультрафіолетове опромінювання та перетворює енергію на безпечну кількість тепла в процесі, відому як ультрашвидка внутрішня конверсія. Завдяки цій властивості меланін поглинає до 99,9% ультрафіолету і утримує утворення вільних радикалів на мінімальному рівні. Виходить, що у живої істоти порушена концентрація цього пігменту, яка веде до повного або часткового знебарвлення шкіри, волосяного покрову та очей. Тварини-альбіноси притягують людей своєю білосніжною красою, за якою ховається не така приємна правда. Через альбінізм тварини можуть виживати тільки в зоопарках. У дикій природі їхні шанси вижити мінімальні. Альбінізм заважає тварині в пошуках партнера, а також хижакам на полюванні, та негативно впливає на зір, слух та імунітет, і на здоров'я в цілому. Але завдяки людській турботі тварини-альбіноси мають шанс на існування.